Друзі, усім привіт і вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Аня. Якщо ти вперше, обов'язково підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. До мене нещодавно прилетів такий коментар про те, ким я працюю тут і чи знаю я англійську мову, і чи потрібна взагалі англійська мова для працевлаштування у Шотландії. Так що сьогодні я відповім на ці запитання. Якщо цікаво, обов'язково продовжуй дивитися далі. Навіть не знаю, з чого почати, бо інформації дуже багато, якщо чесно, і інформація дуже корисна для тих, хто збирається переїжджати до Шотландії, влаштовуватись тут на роботу. Це по-перше. По-друге, хто шукає роботу? І по-третє, це я хочу сказати мій досвід. Якщо, наприклад, ви вже живете тут. І у вас зовсім інший досвід, і ви, наприклад, не згодні зі мною, то це вже ваші справи. Тому я буду говорити тільки за себе, не за всіх українців, які тут перебувають. І так, почнемо з того, що я працюю на швейній фабриці, шию кілти шотландські, шию національний одяг, такий як піджаки, жакети, кілти, як я вже сказала вам. І це моя друга робота тут. По професії я дизайнер одягу та технолог. Маю два дипломи. Хто не в курсі, то тепер будете знати. Навчалася я в Києві 6 років. Перша робота, яка в мене тут була, я працювала на сендвічах. Це такий невеличкий завод, який виготовляє бутерброди. Ви, мабуть, бачили в магазинах не тільки в Шотландії, в будь-якій країні, що продаються сендвічі запаковані, такі вже там або з ковбаскою, або з куркою, або з рибою, або якісь вегетаріанські. І ось так я працювала. Я приходила на роботу, в нас був графік з 8-ї ранку, якщо я не помиляюся, якщо чесно, вже трошки підзабула, приблизно до 5-ї вечора. Ну, звичайний графік, так? Пішла я на цю роботу, тому що я не могла спочатку знайти по професії роботу. Трошки далі розповім, чому. І я вже пішла на ці бутерброди, думаю, вже куди-небудь, аби не сидіти вдома. Бо, якщо чесно, я не люблю сидіти вдома, і я народилася з шилом у одному місці. Тому мені треба було десь працювати. Це не заради грошей, а тому, що чому я так проснутися і сидіти отак вдома. Ну, добре, там я спортом займаюся, але це ну, буквально година-дві, там їсти приготувати і все. Одне діло, коли в тебе два вихідних, а друге діло, коли ти постійно сидиш вдома. Ну, тобто дітей немає, що це робити? Тому я пішла на роботу на бутерброди. Нас взяли одразу. Нас це мене і ще декілька чоловік, з якими я спілкуюсь. По-перше, ми прийшли через агентство. Перший місяць, мабуть, чи 2 тижні ми працювали через агентство, отримували трошки менше, ніж мінімалку. І вже пізніше ми пішли з агентства і працювали напряму. Нам запропонували вони самі, бо вони побачили, що ми добре працюємо. Ми приходили на роботу. Все як положено, шапочки, халати, це цілий день ти носиш, це в цеху все, там їжа, ну, тобто льодувки там всі ці, морозильні камери, я вже по-польськи починаю розмовляти. І там, я вам скажу, із мінусів було те, що ти цілий день на ногах, я не звикла до такої праці, я все життя просиділа, бо я працювала і на швейних фабриках, і в ательє, і на пошивах, на ремонтах, і у дизайнерів в Києві я працювала також. Тобто я звикла сидіти, тому що мені треба шити або, наприклад, працювати руками, там вишивати щось. А тут треба цілий день на ногах. Тобто, це перший був мінус для мене, але я дуже швидко звикла. Другий мінус для мене це те, що я не звикла ходити в формі. Шапочка, халат, ну, ці рукавички. Тобто, ну, якось було не по собі. І третє, це те, що там було прохолодно, бо це цех, там їжа, там не було тепло. Тобто, кожного дня я навіть одягала 2-3 пари шкарпеток, якщо чесно, тому що. Це було жесть. Ну, потім звикла. Але мені подобався колектив. По-перше, поляки. Ти розумієш польську мову, до тебе відносяться добре. Також там шотландці були ці місцеві. Взагалі там було дуже багато людей із Франції, із Непалу, звідки хочеш.
Хто не в курсі, то в Шотландії дуже багато іммігрантів. Дуже багато. Тут я не знаю. Тут, мабуть, 50 на 50. 50% шотландців, 50% іммігрантів. Тому перший час мені було дико. А потім я вже звикла, що всі приїжджі і якби, ну, тобто, англійську мову я на той час не знала. В мене рівень зеро. І я працювала, все було класно. І трошечки пізніше я зрозуміла, що мені треба шукати щось по професії. По-перше, це досвід попрацювати у Великобританії за своєю професією на великобританській, на шотландській фірмі. Тобто, це для мене було вау, круто. Це як приїхати до Америки і працювати по професії. Я думаю, ви зрозуміли. І по-друге, я хотіла підтягнути мову. І по-третє, я переїхала. Я переїхала в маленьке містечко Дамбартон, і мені вже було не дуже зручно доїжджати до тих бутербродів, якщо чесно. Я навіть їздила на півгодини пізніше, виходила на роботу, ніж всі інші. На секундочку, на роботу я їздила 1,5 години в одну сторону, щоб ви розуміли. Ось така я працьовита. І згодом я почала шукати собі роботу по професії. Я пройшла 3 співбесіди. На першу співбесіду, коли я прийшла, то це був такий невеличкий завод чи фабрика, де виготовляли спортивну одежу для футболістів, для регбі, для боксерів. Ну, тобто, ось така одежа була спортивна. Для хокеїстів, там, ну, така різна. Я все зробила, що мені сказали. Мені сказали: так, класно, ви знаєте свою справу, ви знаєте, що ви робите, і те, і все. Ну, тобто, мене посадили ще за декілька машинок різних, щоб побачити, чи вмію я працювати не тільки за однією. Але мені пізніше сказали, що вибачте, ви не знаєте англійської мови, ми не можемо вас взяти. Я, якщо чесно, трошки засмутилась, але пізніше думаю, добре, ні, так ні, значить, не моє. І через пару місяців я почала знову шукати роботу по професії. На другу співбесіду я прийшла ремонт одягу. Це в центрі міста, такий звичайний заклад, як ви знаєте. Я дуже люблю ремонт одягу. Я пропрацювала в Україні дуже багато років на ремонті. Я знаюся на цьому, я знаю, що робити і так далі. Тобто це моя стихія. Я думаю, я прийду, покажу, що я вмію, і все зроблю. І тим більше я прийшла на суботу. Субота в мене була на бутербродах вихідний, і я прийшла в свій вихідний працювати туди. І як виявилось, безкоштовно я пропрацювала там з 10 до 4 вечора, але мене не взяли. Я не знаю чого. Там чоловік був, він не відповідав на дзвінки, на смски зовсім. Тобто якась невідповідальна людина. І я зрозуміла, що мені хтось дає знак, що не треба працювати на цю людину. І все. І потім я вже думаю, не щастить мені, не буду я. Але одного разу чи в один день в мене щось таке щолкнуло. Я думаю, ні. В мене була ціль хоча б там пару місяців пропрацювати по професії. Я повинна знайти роботу. Що ви думаєте, що я зробила? Я зайшла на сайт Indeed. Я, до речі, ті, хто в Шотландії, під відео зоставлю декілька сайтів, де ви можете знайти роботу. Але я на одному сайті сиділа завжди. Тобто я завжди там шукала роботу. І я на одному сайті, просто в один вечір, я не пам'ятаю в який, щось мені в голову так стукнуло. Я просто не читаючи ні про роботу, ні про що, просто так ввела швея. Мені висвітилось там, наприклад, 20 оголошень, і я всі ті 20 оголошень кинула в своє резюме. Тобто я навіть не читала ні графіку роботи, ні оплату, ні де знаходиться ця робота. Раніше я якось обирала там, ну, прочитала, думаю, ага, все класно, тільки далеко їхати. Ні, не підходить. Або, наприклад, там все класно, але зарплата маленька, теж не підходить. А тут я просто в один момент скинула резюме тупо всім. Я думаю, що буде, то й буде, і все. До речі, резюме, коли я складала, я його складала в Польщі,
І коли я приїхала сюди, воно, як виявилося, не таке, бо в Шотландії, виявляється, в них резюме трошечки по-іншому складається. І якщо, наприклад, ви будете десь шукати тут роботу, то вже питайте у людей, які тут працюють, працевлаштовані. Якщо вони приходили на співбесіду з резюме, попросіть у них зразок, щоб ви знали, як писати резюме. Бо я писала резюме в Польщі, і я писала по польським міркам, по українським міркам, я не знаю, як це назвати. В нас як? В нас навіть фото вставляють, а тут на мене так дивилися, що в мене резюме з фотографією, типу, ти чо? Ну, коротше. І через пару днів мені прийшла відповідь, чи не можете ви прийти до нас там на співбесіду. Я ж одразу така, так. Я приїжджаю, заходжу до офісу, бачу, стоїть манекен, кілт, жакети, там те-се, і стоїть чоловік, такий бере резюме і починає читати. Так, ви там працювали, то-то-то. А я така сижу і думаю, це не моє резюме. Я така заглядую до нього, там взагалі написано польське прізвище та ім'я. Я йому говорю, це не моє резюме. Говорю, я Ханна. А він такий, о, сорі, сорі. І як виявилося, що в нього немає мого резюме, він задзвонив якійсь жінці, я ще на той момент не знала, хто це. І пізніше він мені говорить, ви не туди приїхали, вам треба в другий офіс, бо цей офіс займається другими справами. Я така, добре, поїду в другий офіс. Ну, йому кажу. Він мені написав адресу, розповів, як доїхати. Я виходжу з цього офісу, стою на вулиці і думаю, блін, я сюди їхала годину. По-перше, по-друге, був дощ, був такий дощ, було холодно, я не хотіла нікуди їхати, якщо чесно. Думаю, поїду я додому, нафіг мені ця робота. Вже допрацюю на цих бутербродах і все. А потім пройшла, може, метрів 20. Ну, в мене завжди так по життю. Я зараз так, через 5 хвилин ні. Тобто я завжди так передумую. І я проходжу метрів 20, думаю, ні, що я зря приїхала, треба їхати туди. Там класно те, що ти виходиш зі станції, буквально 2 хвилини пішки, і ти вже на роботі. Я приходжу. Якщо чесно, я взагалі не переживала, тому що перші 2 співбесіди не вдалося. Я думаю, так, це зараз знову попитають мене щось, дадуть мені щось пошити і скажуть, ми вам задзвонимо, і ніхто не перезвонить. Коли я прийшла, там сиділа Айлен, її звати, жіночка сиділа, і вона в мене питає: знаєте ви англійську, там не знаєте? Я кажу, я знаю, я розумію, але мені дуже тяжко відповідати. Говорю, що я по-польську розмовляю. А вона така, добре, позвала жіночку, яка розмовляла, Дорота, яка розмовляла на польській мові, це полька. Вона вже 11 років тут живе в Шотландії з дітьми. І вона підходить до мене і каже: типу, ходімо. І коли я вже приїхала на те місце, я вже тільки потім зрозуміла, що я буду шити кілти. Тобто я навіть не знала, що я приїхала, ну, на якийсь там ремонт одягу або шити там, я не знаю, постільну білизну або ще щось таке. Тобто я буду шити одежу, я вже давно хотіла шити щось таке цікаве, тим більше це національна одежа шотландська. Я як побачила ці кілти, побачила ці жакети, думаю, так, класно. І щось я почала нервувати. А мені ця полька показує, так, ти повинна зробити це, там кармани, я кармани, я стою така, думаю, так, кармани я шила останній раз, ще коли була в університеті чи в коледжі, коли ми практику проходили. Я взагалі не пам'ятаю, коли я ті кармани шила, тобто від початку до кінця, це не то, що там ремонт зробити. Думаю, добре, як буде, так і буде. Я така сіла спокійно, зробила ті кармани, зробила той комір, зробила рукава, ну, все, що мені вона показувала, те я їй робила. І вона така мені говорить: ти добре шиєш. По-перше, шибко, ну, швидко. По-друге, каже, якісно. Я така говорю, ну, шию як шию. Тобто в мене немає такого, що я там сиділа і старалась, там прям вилизувала, щоб їм сподобалося. Я просто сіла, пошила, ну, що вийшло, то й вийшло. Проходить, ну, буквально хвилин 15-20, ця полька зове шотландку Айлен і говорить, типу, вона добре шиє. Айлен ця зове мене до себе і говорить,
Коли ти можеш вийти? Ти можеш завтра вийти? А я така стою, думаю, блін, я ще там працюю, якби я не очікувала, що так буде швидко. На одній співбесіді я була годину, мабуть, мене не взяли. На другій співбесіді я була взагалі цілий день і відморозилась. А тут приїхала 20 хвилин і все. Їм взагалі пофіг було, знаєш ти англійську чи ні. Головне, що ти знаєш свою роботу. А якщо ти знаєш свою роботу, то якби мова, то вже трошечки пізніше підтягнеться. Я говорю, ні, давайте з понеділка, а я тоді приїхала чи в середу, чи в четвер, я не пам'ятаю. Я говорю, давайте з понеділка, і я прийду до вас. І я коли вийшла з цієї фабрики, ви якби бачили, я не йшла, я летіла просто. У мене була така посмішка на 32, я була дуже задоволена, і мені не вірило, що я нарешті там. Скільки місяців, 2 чи 3 я шукала роботу, але я не активно шукала, щоб ви розуміли. Якби активно, можливо б я за місяць і знайшла. І я така була задоволена, що мене взяли на роботу. Я думаю, алілуя, нарешті я зробила те, що я хотіла. І все, ось так ось пройшов мій шлях роботи. Тобто зараз я працюю на цій фабриці, шию кілти і досі. Мені все подобається, зарплата подобається, колектив гарний. До речі, та полька, яка мені все показувала, як виявилося, вона потім, ну, коли ми вже почали працювати, нас ще посадили один біля одного. Вона мені сказала, що вона звільняється і йде на роботу. Ми потроху з нею спілкувалися, і як виявилося, її взяли на ту роботу, куди мене не взяли, в ательє по ремонту одягу. Я їй говорю, що той чоловік, він мені навіть не зазвонив. Ну, тобто він якийсь невідповідальний. Кажу, може, ти тут залишишся, не підеш туди. Вона ні, я хочу щось нове попробувати, а вона ніколи не працювала на ремонтах одягу. Я говорю, ну добре, йди. Але вона вже там працює місяць або два, їй все подобається. Я з нею буває зізванююсь, вона дуже задоволена. Ось так, бачите, як Всесвіт все розставляє по своїх місцях. Тобто я туди пішла, мене не взяли, я прийшла на нову роботу, мене взяли, і на цій новій роботі жінка, яка мене, так сказати, курсувала, вона пішла на ту роботу. Тобто дуже цікава історія. Поляків немає, всі шотландці, пару чоловік з Болгарії є і одна жінка з Румунії, якщо я не помиляюся. Фабрика велика, але людей мало, роботи завжди багато. Плюс цієї роботи, те, що я працюю з понеділка по четвер, тобто 4 дні в тижні. Хто не знає, то зараз запроваджують не тільки тут, а ще і в Європі хочуть так зробити, вже давно хочуть зробити, щоб було 4 дні роботи. Я працюю по 9,5 годин, і коли мені сказали, щоб я прийшла працювати, вони мене попередили, що тільки 4 дні працювати. Я їм говорю, клас! Якраз це я і шукала. І ж думаю, класно, у мене 3 вихідних підряд буде, у мене буде час знімати для Ютубу ролики, у мене буде час там їздити кудись, тому що, ну, якби працювати 24 на 7 я теж не хочу. Я за ці пару місяців вже так звикла 4 дні в тижні працювати, що я не знаю, що буде, коли я повернусь до Польщі. Там же ж 5 днів. Треба буде знову вливатися в ту роботу. Але там по 7, по 8 годин. Але мене тут все влаштовує, тому що мені краще виїхати на 9,5 годин відпрацювати, там трошечки більше, тут взагалі ж по 8 годин працюють. Ну, не тільки тут, і в Польщі, і в Європі, і в Україні загалом. Але для мене мені краще відпрацювати цілий день, приїхати отака, лягти спати, 4 дні відпрацювати. А потім 3 дні в мене вільних. Тобто в мене вся п'ятниця вільна. Я можу поїхати в будь-який музей, де немає людей, всі на роботі, ти ходиш. Ну, тобто для мене це просто клас був. За мову хочу вам сказати. Я вже трошечки проговорила, що на перших співбесідах, на першій співбесіді мене не взяли на роботу, бо я не знала мови. Ми розмовляли через цей транслейт. І було трошечки тяжко, але то було, мабуть, я тільки 3 місяці була в Шотландії тільки. Тобто, ну, яку я мову могла вивчити, якщо я працювала на бутербродах, де всі говорять по-польськи.
Тобто, ну, тоді було трохи важко. Зараз також трохи важко. Ну, такі стандартні фрази, там стандартні такі запитання, я розумію і відповісти також можу. Така шкільна програма, так сказати. Якщо, наприклад, щось таке вже важке, то ні. Або, наприклад, шотландський їхній цей акцент, це взагалі це щось, я не знаю. Іноді мені Айлен щось каже, я її не розумію. Ну, шотландка, та яка технолог у нас. Підходить до мене жінка з Румунії, говорить мені на англійській, і я все розумію. Ну, тобто, якось так. Англійську мову я підтягую через додаток Duolingo. Я вже колись вам рекомендувала цей додаток і хочу ще раз нагадати. Він дуже легкий, дуже класний, в ігровій формі. Він підійде як для дітей, так і для дорослих. Там є картинки. Ну, така дуже легка собі програма. І також інколи я дивлюсь YouTube і дивлюся серіали з субтитрами. Тобто я дивлюсь на українській мові, а субтитри на англійській. Або навпаки, було таке колись, що ну, пару разів, не часто. Але все одно мені трошечки важко з англійською. І хоч я живу в шотландській сім'ї, також ми тут розмовляємо англійською, але інколи я їх не розумію. І вони мені повторюють, але вже повторюють так, щоб я їх зрозуміла. Тобто вони не заумно мені якось кажуть, а трошечки простіше кажуть якісь речення, щоб я їх зрозуміла. Якщо, наприклад, ви живете в Шотландії або десь, не знаю, за кордоном, неважливо в якій країні ви живете, то старайтеся спілкуватися з людьми, які навколо вас. Тобто не ваші друзі, а ті, з ким ви працюєте, щоб ви підтягнули трохи мову, тоді воно набагато легше так. Мову вивчити можна завжди. І я думаю, якби я ще тут залишилася на рік, я би вже строчила по-англійськи вже так, що всі були б в шоці. Але в мене зараз трошечки плани помінялися, тому я англійську вже так соу-соу, інколи вчу, інколи не вчу. Це по-перше, по-друге, зараз займаюся спортом. По-третє, дуже багато знімаю відео подорожі, тому що я скоро поїду, і мені треба, щоб була для вас, так сказати, цікава інформація на майбутнє. Я думаю, що тему мови я вам розкрила. Також посилання на додаток Duolingo я заставлю під відео. І ще люди цікавилися по зарплаті. Так, хочу вам сказати, якщо, наприклад, ви приїжджаєте до чужої країни, і у вас, наприклад, там професія бухгалтер, або я не знаю, ну, якась така професія. Або, наприклад, ви працювали адміністратором у салоні, так? То коли ви приїжджаєте до іншої країни, ви не зможете так працювати. Ну, зможете, якщо ви знаєте мову, але якщо ви не знаєте мову, ви не зможете так працювати. Ви підете на якусь роботу на мінімалку, так як я на бутербродах працювала, я отримувала мінімалку. Мінімалка тоді була 9,50, це без урахування податків. Тобто з вас вираховують там податки, і ви отримуєте там, я не знаю, 9, наприклад, фунтів за годину. Це за годину, я вам говорю. На даний момент зараз мінімалка у Шотландії 10,90. Її трохи підвищили. Ну, взагалі зараз в багатьох країнах підвищили заробітну плату. Якщо у вас є професія, наприклад, як у мене, ви шиєте, або ви майстер манікюру, або ви там перукар, або я не знаю. Ви фітнес-тренер, ну, тобто ви знаєте свою справу, або ви навіть айтішник, то вас візьмуть з руками і з ногами на роботу. Головне, хоча б мінімум трошечки знати мову. Там hello, goodbye, how are you? Ну, тобто, хоча б це, тому що, ну, якби прийти, в тебе питають, скільки тобі років, а ти не знаєш, як відповісти. Ну, це було б якось дико. Тому хоча б трохи треба знати англійську. І на таких роботах платять більше. Якщо ви, наприклад, підете на бутерброди, як я була, то, звичайно, вам будуть платити мінімалку, і ніхто вам більше не зробить. Навіть за те, що ви будете працювати овертайм. Ну, більше часу, ніж треба. Якщо, наприклад, ви підете на роботу по професії, то вам будуть платити більше. Не набагато, але якщо взяти цілий місяць, то різниця відчувається. Зарплати тут нараховую цікаво, тому що тут нема зарплати один раз в місяць. Можливо, і є, але я не зустрічала. Взагалі тут виплачують
або один раз в тиждень по п'ятницях. Тобто ви прокидаєтесь вранці. Я, от, наприклад, в п'ятницю не працюю, я прокидаюсь вранці там о 8-й ранку, і в мене вже на рахунку є гроші. Або раз в тиждень, або раз в 2 тижні. Раз в місяць тут мало хто виплачує зарплату, ну, так як у нас, так? З однієї сторони це плюс, а з іншої сторони це мінус. Але мені подобається більше, коли отак от кожного тижня або один раз в 2 тижні, а не раз в місяць, що ти сидиш потім і думаєш, так, куди мені потратити ці гроші, що мені треба купити, там то і сьо. Ну, тобто ти отримав там раз в тиждень зарплату і вже знаєш, що тобі треба зробити. Також тут всі працюють офіціально, всі платять податки. Перших 3 місяці ми платили податки, але ми платили не повністю. Там є десь якісь податки ураховуються перших 3 місяці, якщо ти у Великобританії працюєш, а далі вже враховуються всі. Тобто ви повинні платити податки всі. Там і пенсіонний цей збір, і tax-free, ну там дуже багато різних. Я в цьому не розбираюсь, так що не знаю. В місяць десь виходить фунтів, мабуть, 400, я плачу тільки податків. Також тут є зворотня податкова ця форма, так як в Польщі. Коли проходить рік, ви подаєтесь на декларацію і вам повертають частину податків, якусь там частину. Ну, не всю, звичайно. Тому ось так. Ну, а так, в принципі, я вже думаю, що все вам розказала. Якщо будуть якісь питання, пишіть під відео, я відповім, або, наприклад, зніму ще якийсь ролик. І взагалі, якщо у вас є якісь питання там про Шотландію, про Польщу, то пишіть або в Директ в Інстаграм, також є посилання під відео, або в коментарях. Я надію, що я розкрила вам цю тему зарплата, робота та мова. Ви дізналися трошечки більше про мій досвід, про те, як я влаштовувалась на роботу, скільки я заробляю. Хочу сказати всім дякую за перегляд, особливо тим, хто дивився до кінця, тому що дуже велике відео вийшло. Я наговорила аж на 40 хвилин. Я не знаю, наскільки я змонтую це відео. І обов'язково ставте мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал. А ми вже побачимося у наступних роликах. З вами була ваша Аня.